далекої тривалої дороги. Через печалі, гіркоту, розлук спішов клонитись отчому порогу і доторкнутись материнських рук. Ти вміла ждать? За це тобі спасибі, за білі короваї на столі. Ти в путь мене благословила хлібом, щоб не цурався рідної землі. Ділив з людьми і радості, тривоги, не спотикався і не відступав. Щоб рідного батьківського порога ніколи у житті не забував. Чому мене так вабить рідна хата? Збадьорює, мов подихом весни. Бо в хаті тій мене чекає мати у світлому серпанку сивини.